1 листопада на Тернопільщині вшанують пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Саме цього дня виповнюється 71 рік з часу смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви. Андрей Шептицький за півстоліття став найвпливовішою людиною Галичини, улюбленцем народу та беззаперечним авторитетом для інтелігенції. За радянських часів про Шептицького в Україні згадувати забороняли. Нині про нього говорить наука. Шептицький не лише церковний діяч, а й суспільний мислитель. Його ідея держави як рідної хати для усіх громадян – одна з найповніших соціальних концепцій створення за всю історію України. Його ідея держави як рідної хати для усіх громадян – одна з найповніших соціальних концепцій, створених за всю історію України. На Тернопільщині вшанують пам'ять митрополита Андрея Шептицького у неділю 1 листопада о 18 годині в Катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбудеться літургія, після якої молодь пройде із запаленими свічками до пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому на вулиці Січових Стрільців. Біля пам'ятника відправлять молебен за Україну. Відбудеться духовно-мистецька програма за участю молодіжних спільнот Тернополя.